Час новин на каналі UA Волинь у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Тролейбусні маршрути номер 1 і 2 у Луцьку змінено. Від учора вони не їздять проспектом Молоді. Курсують із району Луцького підшипникового заводу до колишнього картонно-рубероїдного заводу, розповів керівник міського підприємства електротранспорту Володимир Пуц. Про причини змін і як вони вплинули на транспортне сполучення у місті – далі у відео. Тролейбус їде на КРЗ. Ти чули? Чула. Такі оголошення кондуктор Людмила, яка не захотіла назвати прізвище, робить на зупинках у зв'язку зі зміною маршруту. Тролейбуси номер 1 і 2 об'єднали із 8 і 9. Тепер, сівши на зупинці мікрорайону ЛПЗ, можна доїхати на 40-й квартал, не пересідаючи. Пасажир Сергій Лебеденко каже, тролейбусом користується постійно. На 40-й рідше їжджу, ну зараз буде удобно. Не треба робити пересадку, допустимо, якщо їхати на 40-й. Економія грошей. Думаю, для тих, хто сидів на 8-ку, недобре. Ось, ліпше пустили б на вокзал з ДПЗ. Про те, що рух міняється, знала. Тиждень візило, оголошення тролейбусів. Надія Сабанова їде із району ЛПЗ. Каже, зі зміною маршруту змінився графік руху, про що вона не знала. Я вважаю, що вони повинні були спочатку поміняти графіки, повивішувати, а потім вже міняти маршрут. Так? Скільки часу ви чекали тролейбуса? Ну, більше 30 хвилин. Прийшов на зупинку, сів на тролейбус та собі доїхав, вірчий кінець міста без проблем, без пересадок. На телефоні маю розклад руху тролейбуса. Я подивився, коли має бути тролейбус, вийшов з університету і, власне, через перехід навіть трошки підбіг, щоб встигнути. Я, наприклад, зад, що змінилося, бо дуже часто не можна було з центру доїхати сюди на 40. Уходило, наприклад, 4-15-ки, потім тільки йшлася на маршрутку на 40-й. Змінили маршрут руху тролейбусів номер 1 і 2 на основі рекомендацій науковців Харківського автомобільно-дорожнього інституту, розповів керівник Луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц. Маршрут номер 1 пролягає від СКФ «Україна», «Волі», «Відродження», аж до північного ринку Гордіюк, направо до ринку 40-го і до КРЗ. В зворотньому напрямку він йде до Гордіюк, потім на Соборності і по Соборності до готелю «Україна», до ЦУМу. І на СКФ «Україна» маршрут номер 2 йде від СКФ «Україна» в сторону КРЗ вулицями Соборності, Гордіюк і вже на КРЗ. Протяжність нового маршруту від Луцького підшипникового заводу до колишнього картонно-рубероїдового заводу – 28 кілометрів. Інтервал руху у час пік – 15 хвилин, розповів Володимир Пуц. Графіки в нас вивішені на кінцевих, на основних зупинках. Далі ми сьогодні вже на інших будемо вивішувати. Звичайно, ще сьогодні люди багато, може не багато, але дехто не знає, що він вже не йде по колу одиничка, допустимо, взяти по Молоді, а вже йде на КРЗ. За новим маршрутом тролейбуси курсуватимуть близько місяця, після цього оцінять, чи економічно вигідно так їздити. Айдар – виставка під такою назвою відкрилася у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Це портрети військовослужбовців батальйону Айдар. Автор цих робіт – Руслан Кашаюк, учасник бойових дій, студент факультету культури і мистецтв спеціальності «Образотворче мистецтво». На виставці 135 портретів. Руслан Кашаюк розповів про роботи, у яких представлено найбільше лучан і волинянок. Зверху це лучани і Коля Королько з Волинської області. З Сергієм Климчуком і Сергієм Грибковим я разом їхав на війну. І ще був підполковник Діма. Він штурман авіації, ми четверо їхали, з війни я вернувся один. Єдиний прокурор, який пішов добровольцем, це Сережа. Він був майор, мав бронь, але він пішов на війну. Я говорю завжди, коли представляю виставку, це не творчість, це історія. І було мій поклик зберегти цю історію. Більше про цю виставку та самого автора Руслана Кошаюка ми розповімо у наступних випусках новин. Сьогодні день вишиванки. До свята у Луцькій бібліотеці філії номер 10 відкрилася виставка ікон волинської вишивальниці Зінаїди Царук. Мисткиня демонструє глядачам три десятки ікон, вишитих бісером.
Зінаїда Царук – авторка виставки «Святі образи у вишивці», що відкрилася у Луцькій бібліотеці. Вишивальниця каже, захопилася цим 30 років тому. Її першою вишивкою була ікона Почаївської Божої Матері. Вишивала на весілля, вишивала на закази, вишивала і для себе. Ну, більше я вишивала для людей, які мене просили. А потім яке в душі натхнення появилося, що я побачила сусідки одну вишиту ікону. А ікона була Почаївської Божої Матері. І мені так захотілося її вишити. Вона була маленька, а мені хотілося її вишити більшу. Захоплення перетворилося в щоденну роботу, каже вишивальниця. Нині її ікони можна побачити як у волинських храмах, так і церквах інших областей країни. Я можу сутками сидіти і не їсти, і не пити, і просто вишивати. Спочатку я вишивала ікони шерстяними нитками, тому що колись не було 30 років тому, не було ні бісеру, колись було муліне. Ми старалися, шукали. Ми не могли знайти ні тих ниток, нічого. То чим було? Навіть було таке, що ми розпускали свої кофти і отими нитками старалися вишивати. Ну, тепер зарє багато чим. Так сталося в моєму житті, що ми з'єднали свої долі із Царук Зінаїдою Ростиславною. І в нас вийшло доповнення одне до одного. Вона вечорами вишиває, може й до пізної, може й ночі, і до ранку. А я тим часом, я в хорошому смислі слова в вузьких кругах називають поетом, я член літературно-мистецької студії «Зорі над Стиром», і я пишу вірші. Привітати мисткиню прийшли її близькі та друзі. Кошик. Дякую. Дай Бог, щоб він був повний і щоб ще багато сил було для того, щоб... О, якраз на вишиванку щоб, і підходить. Мало ще здоров'я, дякую. Терпіння. А я взаємно хочу подарувати іменну ікону Анатолія, тому що це Анатолій Петрович. В нього був ювілей. І взаємно хай Бог благословляє і хай він завжди буде ангелом-охоронцем. Добре, дякую. Це вся інформація на цю годину. Ранок на Суспільному триває, а ми побачимось о 8:00.